Всім привіт! Мене звати Аня, я читаю багато книг, перерву, знімаю про це відеогляди і нарешті настав час розповісти вам, що прочитала я в серпні. Насправді це небагато книжок, як ви бачите, це доволі тонесенькі книжечки, але всі вони без виключення дуже-дуже особливі. Тож про кожну з них зараз вам поговоримо. Почну я з найменшої. Тут попрошу одразу ж вибачення, якщо неправильно щось прочитаю, а це дуже-дуже можливо, тому що книга називається «Люба Ід Же Авели» або «Феміністичний маніфест у 15 пропозиціях». А насправді ця книга – це такий собі лист, який авторка цієї книги, знана феміністка, написала своїй подрузі на запитання, як виховати доньку-феміністку. Насправді дуже-дуже в коротких тезах, їх тут 15 таких коротеньких есе, авторка викладає основні позиції, як вона бачить виховання, та й, власне, становлення справжньої феміністки. Я вам скажу чесно, я цю книгу проковтнула буквально за півгодини часу, вона справді дуже тоненька, дуже маленька, але ідеї, які проголошувала авторка, мені видались дуже близькими, дуже цікавими. Я, зізнаюсь чесно, я не можу ствердно сказати, що я от прям, так знаєте, такого феміністичного десятка. Да? Я бачу ці перекоси, які відбуваються так, як деякі феміністки позиціонують цю історію. І скажу вам чесно, я не бачу зв'язку, до прикладу, з голінням пахв і відстоюванням власних прав. Або там, до прикладу, рівноправ'я чоловіків і жінок в повній максимальній мірі. Та, тому, власне, саме тому я голосно і не кричу про фемінізм як про такий. Але тим не менш, я вважаю, що тема актуальна, тема насущна. Якщо ми не перегибаємо десь палицю, то, в принципі, все дуже гаразд. В цій книзі я прочитала дуже-дуже багато важливих речей, особисто для себе, я впевнена, що, мабуть, я би дала її, порекомендувала би її тим, хто теж для себе якось, знаєте, задумується над правами жіноцтва. Тому, думаю, якщо ви десь для себе теж ставите запитання щодо фемінізму, то ця книга дасть вам певні якісь відповіді. І знаєте, що мені сподобалось, з чим я згодна з авторкою, про те, що якщо дівчина, жінка бачить потребу в красивому одязі, вираженні себе в якихось таких от речах, то окей. Головне, щоб вона це робила не в угоду якимось чоловікам. Я вважаю, що, в принципі, тут для мене складається оцей пазлик. Я з цією ідеєю повністю згодна, як і з багатьма іншими, про які сказала тут автор. Книга дуже коротка, і книга однозначно для тих, хто ставить для себе питання про фемінізм і поки не знаходить відповіді. Я думаю, що вона буде цікава. Ну і для тих, хто хоче виховати доньку-феміністку, оскільки, власне, це ж є відповідь на це запитання, тому якось так. А після фемінізму мене потягнуло на таку дуже жіночу, пережіночу, теплу, смачну, повірте мені, дуже смачну прозу Софії Андрухович «Фелікс Австрія». Насправді ця книга вийшла друком ще в 2014 році, але я не знаю, як вона пройшла повз мене. Я її не читала тоді, хоча, знаєш, чесно, вона дуже-дуже довго в мене кочувала в моїх вішлистах, я планувала. Коротше, закінчилося все тим, що нарешті ВСЛ її перевидав в кінообкладинці, між іншим. І я нарешті до неї добралась. Чому в кінообкладинці? Тому що в 2020 році планується екранізація цього роману. Я вже бачила трейлер, мене це все дуже сильно цікавить. Думаю, що мені екранізація теж сподобається. Якщо дуже коротко, про що ж книга? Книга розповідає про двох жінок, які, власне, виросли разом. Це про служницю Стефу та, власне, її панянку, чи як то називається, Аделю. Стефу прийняв ще тато цієї Аделі, і, власне, так ця Стефа служницею і росла з цією Аделею. Історія дуже така непроста. Взагалі, ця історія – це щоденник цієї самої Аделі, тому тут дуже багато буде готування їжі. Слава Богу, що не прибирання. Бо якщо з готуванням їжі я готова якось примиритися, то тема прибирання мені була вже дуже-дуже нецікава, тому, в принципі, все окей. Книжка дуже смачна, тут дуже багато описів їжі, і, повірте мені, слинки текли. Я ось зараз, поки її читала, мені хотілося щось такого, знаєте, ось львівського круасана з персиковим джемом, якоїсь такої доброї поливи. Ну, коротше, от таке в мене було, але загалом про книгу. Повернемось до книги, а не до моїх гастрономічних збочень. Власне, що стосується книжки. Книга написана дуже смачно,
І зараз не в контексті, що там дуже багато про їжу, в контексті того, що сама мова авторки дуже крута. Крім того, авторка досліджувала питання, тобто книга писалась не один рік, і, власне, авторка ґрунтовно підійшла до написання цієї книжки, тому певні якісь події навіть мали місце в реальності того часу. Мова буде йти про Станіслав на кінці 19-го, початку 20-го століття. Станіслав – це, до речі, Івано-Франківськ, якби часом хто в танку, і хто б того не знав. От, до речі, мені ця назва навіть більше подобається. Ну так, між нами кажучи. Ну, загалом, книга дуже цікава. І, знаєте, я якось так би і спойлерити не хочеться, а з іншої сторони хочеться. Тому що в мене по ходу книги виникали питання до того, як себе ведеться, як і Аделя, ну, власне, панянка, так і служниця Стевця. Тим паче, що у нас тут щоденник цієї самої служниці. І от це в мене виникало якісь... Були моменти, де сюжетна лінія ніяк далі не розвинулася, як на мене. Але потім, коли я собі хотіла знайти відповіді на ці запитання, я їх знаходила. Тому, в принципі, загалом, якщо там дивитись на загальну картинку, роман мені сподобався. Хто читав, розкажіть, як вам. От. А ще як би то придумати якийсь формат, де можна було б спойлерити книги. От давайте це обсудимо, дорогенькі мої. Як ви ставитесь до спойлерення книжок? Тому що деколи я от читаю книгу, і мені хочеться прямо таки обсудити якісь конкретні моменти, елементи, деталі. Я не можу ніяк придумати якогось формату, в якому я б могла б це робити, і ніхто би не казав мені, фу, спойлер, спойлер, спойлер. Ну, спойлер, ну і... А як по-інакше? А далі дві наступні книги – це швидше про красу, яка тішила моє око неймовірно. Перша з них – це «Домівка для минулого» про музей історії та мистецтва Романа Клочка. Я, скажу вам чесно, я прочитала цю книгу, коли готувала ролик до форуму видавців про ВСЛ, лише посилання на нього. І знаєте, я почала її гортати і отямилась, коли прочитала, тому що тут дуже-дуже короткі оповідання про музеї з неймовірно крутими ілюстраціями. А книга, насправді, як на мене, ідеально підійде для віку, скажімо так, 10+. Вона буде легка, така, знаєте, ну така, як треба, щоб дитину зацікавити відвідати музей, але попри те не перезавантажити її якимись нудними описами, нудними якимись речами. Я вам скажу чесно, я залипла. Мені дуже сподобалось. Автор розповідає про що? Про музеї, про те, як вони створилися, для чого, про те, які музеї, в принципі, існують. Так? До прикладу, музеї комп'ютерів. Ну, начебто, та, там скільки ті комп'ютери з'явилися в нашому житті? Ну, років 40 тому назад. А вже є музей, нате вам. Про Монолізу. Чому вона стала популярною? Ну, тобто, насправді, це для мене теж було таким запитанням, загадкою. Так багато картин, так багато всього, а про цю Монолізу от всі говорять. Ну, що з нею не так? Власне, тут ми знайдемо відповідь на це запитання. І загалом книжка дуже-дуже цікаво написана. І повторюся, я для себе щось знайшла. І дітям буде цікаво, підліткам. Тому, в принципі, ну, а ще дуже гарна. От це теж аргумент. Я все чекаю моменту, коли якось класно сфотографую для свого інстаграму. Я надіюсь, до моменту, коли вийде це відео, я вже це зробила. Такого я обманю не зробила. І наостанок книжка, яку я ніяк не можу відфоткати для своєї інста, «Проблема книгоблогера». Угу. Поясню, чому вона дуже класна. Я вже задумала, як її сфотографую, але все ніяк не можу вибратися в потрібне місце в конкретний час. Власне, що це за книга? Це «Мадонна». Це її біографія-комікс. Навіть не комікс, коротше, біографія в ілюстраціях. Насправді, тут не буде ніяких таких супер... особливих речей, це не мемуари авторки, це не біографія, така, знаєте, велика, солідна, такий тритомник жорнющий. Це просто, як на мене, знаєте, така вибірка з Вікіпедії якихось дуже важливих, значимих подій в житті Мадонни. Кому книга буде цікава однозначно, так це любителям Мадонни і любителям ілюстрованих книжок, тому що мені здається, що така книжка повинна бути десь в якійсь домашній бібліотеці, як журнал, як ілюстрація, як щось таке цікаве, просто погортати, так, показати друзям якось свою особливу інтелігентність, ну, в якомусь такому ключі, в якомусь такому форматі. Тому що інформації тут небагато, але ілюстрації просто космос. Кайф, бомба, ракета. Серйозно. Я особисто не є фанатом Мадонни, але мені було дуже цікаво її читати. І, знову ж таки, по-перше, я для себе відкрила якісь нові віхи творчості цієї співачки. А по-друге, ну дійсно дуже-дуже класно. Я думаю, що якби в такому форматі були біографії багатьох інших людей, було би
було б круто. Власне, як бачите, перелік прочитаного невеликий, але тим не менш всі ці книги дуже-дуже цікаві. Всі вони для мене по-справжньому були серпневі. Тобто, ну, щось в них є особливого, але дзайво думати вони від тебе не вимагають. Мені здається, це дуже круто. Так, для мене пройшов в книжковому плані останній кінець літа. Розкажіть, що класно прочитали ви, на що можливо звернути увагу. У мене насправді усе. Сподіваюсь, вам сподобалось відео. Вам ж, як завжди, гарного тижня, тільки хороших книжок на полиці. До зустрічі. До речі, мені здається, що ця фраза з хорошими книжками на полиці не дуже актуальна. Я живу в квартирі, де немає полиці.